This trail. That's cool. Hi. Hello. I like the setup there. Yeah, that's beautiful. What the car? Oh, no tourist park here. That's the yes, that's the yes. Hi. Thank you.
Hi. Howdy. Thank you.
Hello. Hi. Hey.
about which blood type of people go. Is the rock. Ooh. Thank you.
Так, можно так ногу подвернуть. Yeah, I don't. I like to be close. Hi. Hello. How are you doing? Good, thank you. The camera? Yes, filming. Oh, nice. Thank you. Thank you.
equipment. Wow. What do you do with all that equipment? We film in virtual walking tour. Virtual walking tour. Yeah. Hello, everybody. Look. So let's see. Oh, no, тут рыбы. Тут рыбы. Perfecto.
This is how it was for you all the time, dude? Yeah. The only issue I had was with the... Десятники, гарно, гарно. Красота. Все, вот видно. Вот это красота. Ё-моё. Все в твитах. Бери хоть сюда и релакс снимай. У нас часу немає, мусим ти. Це просто красота. Все в квітах. Мало. Thank you.
Дошли до домика. И куропатка нас встречает. Куропатка. Вот и Рейнир. Красота. Нас куропатка встречает. Не боись. Стоїть. Оце домик, бачите? Дійшли. Дійшли. А це Рейнір. Насолоджуйтесь красотою. А? Красиво? Насолоджуйтесь. Тут лапка була раніше, зняли вже. Ось тут домик, це сходи до нього наверх. А це Рейнір, бачите? Красота, а це домик. Fire Station, чи як воно називається? Я забув вже. Ну коротше, тут раніше строїли такі домики і дивилися за пожаром, чи є пожари. Люди тут ночували в таких домиках і пильнували. Дежурили, чи є пожари тут. Я забув, як він називається. Fire Station, чи як? Ну, коротше, домик, де наблюдали за пожарами. Чи сходи мене витримають, мою вагу? От такий домик, бачите? Тут люди будуть ночувати. Просто 60 не зачіпає. Не пускають людей. Підемо подивимося, що там. Опа! Піднімай ще мою камеру, закривай. Оце такий домик, хлопці і дівчата. Бачите, от в такому домику, це є плитка, це керосинова лампа, тут готували їсти раніше. Тут карта, бачите, така карта? Tolmie Peak Lookout. Називається Elevation. Ми піднялися на майже на 6 тисяч. 6 тисяч фіт, бач, Міша? Elevation 5920. А це є гора Рейнір, а це озеро, красота. Знаєте, яка тут красота вночі ночувати, наблюдати за цим всім. А ці люди, вони, я так поняв, будуть тут ночувати. От мають два ліжка, класно. До речі, ту кімнату можна замовляти. Це типу готель такий. Красота, бачите? Дуже красиво тут. От така красота, хлопці і дівчата. От така красота. Бачите? От така красота. Материка вічно сідає, коли ми на самому красоті вже називається. Ну що, спускаємося вниз. Екскурсію вам зробили. Зробили вам екскурсію. Показали вам красотищу. І спускаємося вниз. Релакс зробимо. Тут посидимо. Тут була лавка раніше. А де та лавка ділась? Я не знаю, Міша. Тут була раніше лавка. Де вона ділась? Давай, давай. Де та лавка ділась?
Все, хлопці, дівчата, що хочу сказати вам, дуже покусали комарі, ще так ніколи не кусали. Ніколи в житті. От за скільки я хайкаю, 10 років знімаю природу. Чесно хочу сказати, ще комарі так не кусали. Хай. Ще так не кусали ці комарі зараз. Я не знаю, що це таке. Ой. Ну то якась природа здуріла. Ой. Ой. Закусали вони. Hey. Ой. О, скільки людей ходять. You have a good one. Hey, too. Скільки людей йдуть. Ай. Hey. Thank you. Ой. Фу. Все. Фу. Ой, красота, хлопці і дівчата, красота, ліпота, квіти гарні. Не можемо тут релакс знімати, бо ці гади нас закусають, я не можу вже тут. Треба йти. Ой, закусали. Закусали нас ці комарі. Ладно, вперед, вперед. Треба терпіти. Треба терпіти. Фу. Ми коли збиралися на хайк, бачили батьків з малесенькою дівчиною, ну десь дівчинці 2 роки. Така була покусана комарями ужасно. Я ще не бачу, щоб дитина так була покусана комарями. Комарами. Все лице в червоне, всі руки. Ужас. Я ж тут ще стільки комарів не бачив. Я ще стільки комарів не бачив за 10 років хайку. Ніби природа здуріла. Ой. Тут є озеро, я розумію, але ми вже на висоту піднялись. І вони тут. Вони повсюду. Чи якийсь такий день комарний? Хто його знає. Так, ладно. Багато балакати не будемо, йдемо в тишині. Тут можна зашпортитись. Пущу людей. Хай, хай. Ну, ці діти будуть нам мішати. Я казав. Або йдіть назад, або йдіть вперед, курче. Або йдіть назад, або йдіть вперед. О, колеги наші. Побіжали. Хай, гайз. Ой, як добре, блін, коли комарів біля тебе немає.
Серьезно, закусали все тіло своє, робить вуха, ніс, руки, ноги, лице все, вуха. Якийсь кумарний день. Ой. Так, дивіться, от Рейнір. Справа. Наблюдаємо. Ой, як гарно. Красотища. О, подивіться, які гори. Гарні гори. Зупинився, вже прилетів. Вже зупинився на пару секунд, вже комар прилетів. Красота, хлопці, дівчата, красота. Так, вид закривається, дивіться, насолоджуйтесь, бо вже більше такого не побачимо. Вже спускаємося вниз. Сьогодні день комарів, то точно. Сьогодні у них якийсь праздник, що вони всі послітались. Українська кров свіжа чи що? Перший раз тут. На ніс легше спускатися, але теж є, теж тяжко. Корні, позростали корні, та корні випирли аж прямо на поверхність випирають корні. Зашпортитись можна за ті корні.